Перший капітальний ремонт за понад півстоліття. У 104-й школі Дніпра відновлюють усе – від стелі до комунікацій. Побачити результат мріють не лише діти, а й дорослі. Пані Людмила – мама шестикласниці. Жінка каже, як почули про ремонт, зраділи. Ремонту не було дуже давно. Особенно был печален спортивный зал, коридоры. Хотелось бы, конечно, санузлы более современные. В школе, допустим, был всего один санузел на всех учащихся. Внутренние работы родители очень ждут, что они закончатся к 1 сентября, и дети уже могут комфортно учиться в данном заведении. Людмила каже, найбільше діти мріють про новий комп'ютерний клас. Над цим уже працюють підрядники. На другому поверсі відремонтували всі кабінети. На втором этаже основные работы выполнены. Осталась у нас вот установка дверей. Ремонтировалось буквально все. Все кабинеты под ноль делались. Санузлов не было ни одного здесь. Сделали два хороших санузла. Основные работы сейчас у нас ведутся на первом этаже. Электрики свою работу доделывают, сантехники. На першому поверсі 104-ї школи працює садочок. Там 40 малюків. Нині заклад також капітально ремонтують. Для наймолодших вихованців до ладу приведуть ігрову, спальню і роздягальню. В дитячому садочку зроблені теплі поли для діточок, щоб вони комфортно себе почували. І робляться зараз штукатурні роботи на першому поверсі. Тепер у нас підключена пожежна сигналізація для безпечного перебування діточок. Люди в захваті від того, що відбувається. Школа довгий тривалий час чекала на таке відновлення. Всі ставляться з порозумінням, допомагають нам. Також вхід до школи та садочка обладнали пандусами. Вони з підігрівом, аби не намерзав лід узимку. Усі роботи проводять за програмою президента «Велике будівництво». Після проведеної реконструкції стара будівля стає новим освітнім простором з яскравими класними кімнатами, сучасною спортивною залою і зручними майданчиками як внутрі цієї школи, так і на подвір'ї. Загалом з вересня вже до нових кабінетів повернуться 125 школярів.